Вода на Кіровоградщині знов додала в ціні. Канал «Вітер» презентує нову програму та в Олександрії завершують реставрацію першого обласного театру. Про це і не тільки розкажемо сьогодні в новинах на телеканалі «Вітер». Вітаю! Винуватець смертельної ДТП просив не позбавляти його можливості керувати автомобілем. Сьогодні в апеляційному суді розглянули апеляцію адвоката Владислава Кирсті, який на смерть збив дівчинку і втік з місця ДТП. Нагадаю, трагедія сталася торік у січні в селі Кальне Болото Новоархангельського району. Дівчина з двома подружками поверталася додому. 23-річний водій на автомобілі «Део Ланос» на швидкості в'їхав у дівчат. Після цього з місця події втік, не зупинився і не надав допомогу. Від тяжких травм потерпіла, померла в лікарні. Водієві дали 5 років тюрми і на 3 роки позбавили права керувати авто. Сьогодні захист просив лишити в силі мінімальний строк позбавлення волі для чоловіка. Крім того, адвокат наполягав, аби винуватця ДТП не лишали права керувати автівками. Адже він водій і тільки так заробляє на життя. Втім, обидві скарги суд не задовольнив. Ухвала може бути оскаржена до Верховного суду. Апеляційні скарги захисника Сітрова, який діє в інтересах обвинуваченого Кирсті, та прокурора кримінального провадження Суворова залишити без задоволення, а вирок Новоархангельського районного суду Кіровоградської області від 13 листопада 2019 року стосовно Кирсті Владислава Вадимовича за частиною 1 статті 135, частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу залишити без змін. Ні, не будемо скаржувати, я з рішенням суду згідна. Достатньо для того, щоб він посидів, подумав про те, що він зробив. Відсьогодні подорожчала вода. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, погодила тариф на воду на 2020 рік для споживачів УКВП «Дніпро-Кіровоград». Вода подорожчала майже на 7 гривень. З понад 30 гривень зросла до 37 гривень 62 копійок. Для будинків без каналізації ціна за куб води складе 21 гривню 25 копійок. За лютий споживачам пропонують платити за усередненим тарифом 36 гривень 66 копійок. Здорожчання викликане з підвищенням мінімальної заробітної плати, зміною вартості електричної енергії, ростом цін на паливно-мастильні матеріали, реагенти, інші складові тарифу. Та в цьому тарифі вже 2020 року також передбачено сплата тіла кредиту та відсотків по кредиту розвиток міської інфраструктури 2 «Світовий банк», по якому ми робимо реконструкцію об'єктів водопостачання, водовідведення нашого підприємства. Сьогодні в Кропивницькому господарському суді відбулось чергове засідання щодо гуртожитку по проспекту Університетському 21А. Його мешканці вимагають, щоб суд визнав недійсним та скасував свідоцтво про право власності приватного підприємства «Вагран» на гуртожиток. Нагадаю, раніше «Вагран» намагався через суд виселити людей із кімнат. Тому мешканці виборюють право на оселі в судах та влаштовують мирні акції протесту в місті. Сторона відповідача, приватне підприємство «Вагран», на суд сьогодні не з'явилася, прийшли мешканці гуртожитку та юристи міської ради, які відстоюють їхні права. Засідання тривало 2 години, врешті суд вирішив, що сторони позивача та відповідача повинні надати додаткові документи. Тож засідання перенесли на 28 лютого на 10 ранку. 46 сімей, які є визнані, у них є документи. Я можу йому підвести з прокуратури, з поліції підтвердження, що вони визнані потерпілою стороною по кримінальній справі. Найдорожча земля на Кіровоградщині. Про це під час прес-конференції розповів генеральний директор державного підприємства «Сатам» Віктор Вишньов. За його інформацією, в Кіровоградській області вартість оренди землі нині найвища. Якщо ж відкриється ринок землі, 1 гектар в Україні вартуватиме в середньому 1500 доларів. Ми склали карту і на сьогоднішній день плюс-мінус маємо таке розуміння, скільки має коштувати земля в Україні. Лідер Кіровоградська область, понад 7 тисяч гривень за гектар. Це середня ціна. У нас іноді ціна на торгах там перевершувала 500 доларів за гектар оренди на рік. Ну, якщо ж так
швиденько порахувати мультиплікатор хоча б там на 10 років, то ми будемо розуміти, скільки може коштувати земля в Україні. Тобто середньо там $1,500 за гектар ми можемо легко розраховувати. Подивимося, що встановить Міністерство економіки для початку торгів. Проте директор департаменту АПК обласної державної адміністрації Марія Чорна такі розцінки вважає дуже завищеними. Якщо говорити про нормативну грошову оцінку, то вона в нас теж по показниках третя в Україні. Тобто вартість одного гектара ріллі у нас 31888. Це вартість одного гектару по нормативно-грошовій оцінці. З приводу того, що вартість оренди сягає одного гектара 7 чи 8 тисяч, то реально це цифри космічні по офіційній, не статистиці, не по податковій, такої цифри ніде не фігурує. Не знаю, звідки він це взяв. У нас вартість оренди від 8 до 12%. Саме більше це 3826, там 4 тисячі гектар. Комунальники Кропивницького прозвітували про готовність до можливої негоди. Синоптики попередили про суттєве погіршення погоди. Очікують сильний сніг, хортовину та ожеледь. Тож фахівці комунального підприємства «Універсал-2005» нині роблять все, щоб активно протидіяти негоді. На підприємстві заявили, мають достатній запас посипкового матеріалу та пального. Чистити сніг готові 30 одиниць техніки. Разом з тим міський голова Андрій Райкович звернувся до власників авто з проханням не паркувати машини на узбіччях магістральних доріг, щоб вони не заважали якісно чистити дороги. Від неякісного прибирання в перший раз будуть в обов'язковому порядку залишені наледні, будуть ускладнення на узбіччях і в тих зонах, де стоять автомобілі. Зрозуміло, що комунальна техніка ефективно прибрати не зможе, а людського потенціалу, ресурсу в нас недостатньо для того, щоб вручну прибирати велику кількість снігу. Випаде снігу в межах 20 сантиметрів покрову. Це велика кількість снігу, і нам його треба ефективно прибрати з проїжджої частини перш за все. На Кіровоградщині облаштували 24 спеціальні майданчики для відстою транспорту. Про це розповіли в обласній службі автомобільних доріг. На них водії можуть безпечно припаркувати авто в снігопад чи дощ і при цьому не заважати роботі дорожньої техніки. Частина майданчиків не облаштовані, а частина розташована біля автозаправок чи кафе. Тут за потреби можна зігрітися чи викликати допомогу. Всі місця відстою опубліковані на сайті обласної служби автодоріг. Загалом про всі ускладнені ділянки нам повідомляють наші підрядники, які працюють на дорогах, на обробці, на розчистці. Але у нас діє цілодобова телефонна лінія, зв'язку з диспетчером, куди повідомляються про ті місця, де от наразі утворилися ускладнення, щоб ми на них швидше реагували. Номер телефону нагадаю 068-664-64-22. Демонтовувати таксофони почали на Кіровоградщині. Їх в області майже 70. Всі апарати демонтують до кінця тижня. Про це повідомив менеджер із зовнішніх комунікацій ПАТ «Укртелеком» Матвій Казакевич. В компанії пояснили, таксофони прибирають через низький попит і збитковість, адже сьогодні в середньому таксофоном користується 2,5 хвилини на день. А от смартфонами стали користуватись в середньому від 2 до 6 годин на добу. Таксофони досі стара послуга, її вже більше 100 років. Колись вони користувались популярністю, але з розвитком технологій і різних каналів комунікації вони втратили свою популярність. Останнім часом в Україні було близько 5 тисяч таксофонів. Щодня з кожного з них відбувалося близько 2,5 хвилин розмов. І це дуже мало, адже за допомогою інших каналів комунікації ми спілкуємося в рази, в десятки разів більше. Нова програма «Експартер» виходить в ефір на телеканалі «Вітер». Її ведучі – відомі науковці, фахівці з соціології та політології Едуард Клюєнко та Руслан Стадніченко. Вони просто в ефірі аналізуватимуть найважливіші події у суспільному та політичному житті Кіровоградщини. Перший випуск «Експертера» присвятили обговоренню комунальних проблем. За приклад взяли Світловодськ. Програма виходитиме щопонеділка о 19:15. Вмикайте, буде цікаво.
цікаво. Актуальність такої програми і цього проєкту саме в тому і полягає, що зараз у вирі різноманітної інформації одні й ті ж самі події можуть використовуватися, можуть фейкуватися, можуть оцінюватися з якоюсь вигодою – політичною, релігійною, будь-якою. А наше завдання – якраз дати нашим глядачам погляд неангажований, об'єктивний, виключно прагматичний погляд на ту чи іншу проблему, яка є в нашій області. А розглядаємо ми найважливіші проблеми. Розпочинаємо нову програму з аналітичними експертизами. Лише якісні, фахові експертизи у історичних екскурсах, у політичних ракурсах, а також у наших перспективах ви почуєте у цій передачі. Тому запрошую усіх дивитись і насолоджуватись. Кілька місяців тому ми провели опитування серед наших глядачів і користувачів нашого сайту і спитали, чого не вистачає каналу «Вітер». Там одним з побажань була аналітична програма. Ми її вирішили спробувати у такому форматі. У неї двоє ведучих, у неї різні погляди. А основне, щоб там не було якихось сторонніх або просто якихось непередбачуваних людей, мають бути тільки експерти, люди, які знаються на проблематиці. І редакція CBN запрошує усіх телеглядачів телеканалу «Вітер» взяти участь в опитуванні. Воно розміщене на сайті cbn.com.ua. Допоможіть нам стати ще цікавішими та кращими. Завершують реставрацію першого обласного театру. Його під час заснування Кіровоградщини створили в Олександрії. Там на сцені виступали корифеї Саксаганський, Карпенко Карель, Садовський, Заньковецька. Згодом статусом обласного наділили театр в Кропивницькому. З 60-х років в будівлі театру був палац культури. Майже 4 роки тому за ініціативи тодішнього очільника області Сергія Кузьменка в Олександрійському театрі розпочали реставрацію. Нині роботи на завершальному етапі. Театр розрахований на 500 місць, партер і 2 поверхи. У залі зберегли автентичний дизайн. Уся ліпнина виконана вручну. Аби оздобити її, майстри використали 305 метрів квадратних поталі. Це імітація сусального золота. Під стелою люстра з кришталю, яка коштує майже 2 мільйони гривень. Загальна вартість реставрації – 92 мільйони. Об'єкт фінансується Державним фондом регіонального розвитку за співфінансування обласного і міського бюджетів. Також допомагають меценати. Співак зі Знам'янки Хаят представив пісню для нацвідбору на Євробачення 2020. Вона називається «Call for Love». Андрій Хаят вже вдруге впробує поїхати на цей пісенний конкурс. Вперше він брав участь у нацвідборі в 2019 році. Глядачі високо оцінили талант співака і поставили високий бал. Це дозволило Хаяту вийти в фінал, проте журі поставили співаку низькі оцінки. Цього року Хаят з новою піснею виступить 15 лютого. Hiding in your heart and cold for love, for love. І це все на сьогодні, але не перемикайте. Далі на вас чекає прогноз погоди з нашою Марією Тарасенко. Вітаю, ви дивитесь прогноз погоди. У четвер, 6 лютого, очікується хмарна погода зі значними опадами вночі у вигляді снігу. Місцями пройдуть хуртовини, на дорогах ожеледиться. Вітер північного напрямку зі швидкістю 9-14 метрів на секунду. Місцями пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду. Температура повітря по області та по місту в день становитиме від 0 до 5 градусів морозу. В день коливатиметься від 2 до 7 градусів нижче нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. До кінця тижня похолодання в Україні посилиться. Нас чекають морози навіть до мінус 10 градусів і нижче. Схоже, що зима заходилася рятувати свою репутацію. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».